СБУ підозрює митників у корупції. Що відомо? У Житомирі планують побудувати нове онковідділення. Воно працюватиме у другій лікарні. Як житомиряни голосують за перейменування вулиць? 30 березня Служба безпеки України затримала керівницю Житомирської митниці, начальника відділу контролю митної вартості та відповідного митного брокера під час одержання частини хабара. За певні суми неправомірної вигоди вони гарантували місцевим приватним підприємцям безперешкодну діяльність. Дані приватні підприємці займаються ввезенням в Україну різноманітних товарів. Ірина Мартинюк каже, що у разі відмови від надання хабарів митники погрожували підприємцям поглибленим оглядом, простоями та затягуванням часу. У межах кримінального провадження співробітники СБУ задокументували два факти – отримання, вимагання та отримання спільниками неправомірної вигоди. Готуються матеріали для повідомлення їм про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. 31 березня Державне бюро розслідувань повідомило про викриття ще однієї схеми зловживань на Житомирській митниці під час оформлення автомобілів, завезених із Європи. Встановлено, що вже після скасування Верховною Радою рішення щодо звільнення від митних платежів авто, посадовці за окрему плату продовжували оформлювати ввезені автомобілі за нульовою ставкою. ДБР задокументувало протиправне оформлення 17 транспортних засобів. Тільки за виявленими фактами Держбюджет недоотримав податків та зборів на понад 2 мільйони гривень. Катерина Герасімук розповіла, що 30 березня ДБР провела обшуки на митниці та у приватній фірмі. Вилучили відеозаписи, телефони, документи та записи із чорної бухгалтерії. До схеми причетні 8 працівників митниці разом із керівництвом. Зловживання владою або службовим становищем, що спричинили тяжкі наслідки. Це частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Коментувати ці затримання та обшуки у митниці відмовились. Руководства немає, коментарів ніяких не дають. А з ким ви розмовляли? Ні, я з начальником підрозділу, тому що у нас начальства немає. А де? Не знаю, немає. Мені не докладують начальники, куди вони виїжджають. Сьогодні зранку ніхто не приходив на роботу? Ні, не було. Нагадаємо, що 10 лютого 2023 року ДБР повідомила 5 митникам Житомирської митниці про підозру у зловживанні службовим становищем під час везення в Україну вживаних авто. Дмитро Клименко, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом обстрілу підлітків вогнепальною зброєю в селі Кам'яний Брід Старосілецької громади Житомирської області. Мати одного з хлопців Алла Яковенко написала заяву до поліції. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції в області Алла Ващенко. На місці події працювали поліцейські, вони кілька разів виїжджали безпосередньо до цього населеного пункту. На даний час вони також там працюють, проводиться слідча дія відтворення подій. Попередня правова кваліфікація – стаття 129, тобто погроза вбивством Кримінального кодексу України. Зібрані свідчення обох сторін, з однієї сторони дітей, з іншої сторони орендатора ставка, і перевіряються їхні свідчення, оскільки вони багато в чому суперечливі. Нагадаємо, у селі Кам'яний Брід на Житомирщині батьки неповнолітніх хлопців звинувачують місцеву підприємицю у тому, що вона відкрила вогонь з вогнепальної зброї по дітях. За словами мами одного з хлопців Юлії Мірончук, це сталося 23 березня ввечері. Син про стрілянину розповів їй наступного ранку. І вона сказала, я считаю, до 10, вона вистрілила вгору. Вона до 10 не досчитала. Вона сказала 6 і почала стріляти. Потім вона ще вистрілила 3 рази, каже, почала стріляти по кущах. Разом із Іллею того вечора поблизу ставка на річці прибувало ще троє хлопців. Того вечора вони пішли до своєї хатинки в лісі, а потім до річки за гіллям. За словами хлопців, цей час і почули голос протилежного боку місцевої підприємиці. Ми вже тікали, ми побачили, що по цій стороні за нами теж хтось виїхав, що там з фонариками вже за нами ходять по лісу. Ми в глиб лісу почали тікати. І після того, як уже цю чергу пустили, було чутно, то що над нами там ветки падають, що там пулі іменно летіли. Ну, було зрозуміло. Підприємиця Ірина Оглу розповіла, того вечора вона із своїми дітьми відпочивала на березі річки. Хлопців, за її словами, на протилежному березі не бачила і не стріляла. Пожарили м'ясо, відпочили, я була зі своїми дітьми, і ми поїхали всі додому. Нічого абсолютно, ніхто до нас не підходив. Це третій день, на ставку нікого не було. Нічого ми не бачили, тишина була на ставку. На ставку була просто красота в цей вечір. Всі знають, яка була плюсова температура. Все.
Нічого ніхто не бачив. Я взагалі не розумію, що сталося і що коїться навколо мене. За словами речниці Нацполіції Аливаченко, слідчі дії у цій справі тривають. Дмитро Поліщук, Дмитро Клименко, Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Суспільне новини, Житомирщина. У Житомирській міській раді презентували проєкт онковідділення, яке планують побудувати у другій міській лікарні. За словами Сергія Сухомлина, новий лікувальний онкокорпус матиме сучасне обладнання та велике укриття. Проєкт готовий, земельна ділянка готова, але головне в цьому проєкті – це обладнання і лікарі. Тому сам проєкт передбачає фактично онковідділення нашої другої лікарні. Люди зможуть отримати лікування на високоякісному обладнанні. І друга частина цього проєкту – це укриття для всієї лікарні. Сучасне, нове укриття, яке може забезпечити всіх пацієнтів. Для Житомира і Житомирської області це планується певним чином прорив, значний крок вперед, тому що ми наразі досить сильно відношені напрямку променевої терапії, відстали від інших областей і регіонів України. Місто Житомир у області займає десь порядка 25-30% по статистиці по онкозахворюваності. Чому основна кількість пацієнтів, які будуть перебувати на лікуванні, це будуть пацієнти міста Житомира. В даній будівлі буде не тільки там лінійний прискорювач, де буде надаватися допомога, а також буде проведення хіміотерапевтичного лікування. Пацієнту повинно бути комфортно при наданні медичної допомоги. Кошторисна вартість нового онковідділення – 228 мільйонів гривень. За словами міського голови, зараз фінансування проєкту перебуває на розгляді агенції відновлення. Також його подали до Європейського інвестиційного банку для отримання грантової підтримки. Розпочати будівництво онковідділення планують впродовж цього року. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир. У Житомирі на платформі електронної демократії завершується опитування з перейменування 5 вулиць – Пушкінської, Льва Толстого, Гагаріна, Лермонтовської та Чехова. Станом на 12 годину 31 березня у кожному з онлайн-опитувань участь взяли від 330 до 580 людей. Попри таку кількість учасників опитування, думку цих людей врахують під час процесу перейменування. Про це розповіла заступниця Житомирського міського голови Світлана Ольшанська. Так, ми бачимо теж низьке голосування, але ми маємо теж розуміти, що далі процедура відбувається. Після громадських слухань будуть йти проекти рішення, і відповідно проекти рішення будуть ще розглядатись в депутатських комісіях. І потім це питання буде виноситись на рішення сесії міської ради. Тому у будь-якому випадку у нас є ще можливість або змінити хід голосування в розумінні того, чи буде підтримано, чи не буде, або ні. Будуть формуватись проекти рішення, які відповідно потім будуть виноситись на розгляд сесії міської ради. Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький, новини Суспільне, Житомир. Ми реанімуємо людину, в якої була зупинка серця. Це важко. Треба мати певну фізичну підготовку, я вам повинна сказати. Але я думаю, що це було не дарма. 420 педагогів ліцеїв обласного центру на базі Житомирського медичного інституту навчилися здійснювати серцево-судинну реанімацію та зупиняти кровотечу. Ми вчителі, ми взагалі, нас оточують діти, ми серед людей, серед дітей, вони бігають, вони падають, вони отримують травми, це трапляється постійно. Тому я думаю, що просто треба знати, треба нам всім розуміти, знати, як це відбувається, і бути готовим, не боятись. Думаю, що найголовніше – це не боятися. Якщо не розпочати надання допомоги при раптовій зупинці серця, то вже через 5-7 хвилин, коли приїде швидка, можливо, буде запізно щось розпочинати. Чому накладати різні види пов'язки для зупинки кровотечі? Також нове, що ми вчимо, напевно, вчителі цього не вчили раніше, це як правильно затампонувати рану. Як накласти пов'язку на руку, на ногу, пов'язку на шию, на грудну клітку, які є види пов'язок. Педагогів навчали надавати домедичну допомогу як дорослим, так і дітям, каже керівниця навчально-тренінгового центру медінституту Антоніна Мажорівська. Звичайно, вони працюють з дитячою категорією, тому відпрацьовують, що то зробити дитині, як то коректно зробити, на яку глибину здійснити ту компресію, з якою частотою і як то взагалі правильно, однією рукою, двома руками, чи то окремо пальчиками. Тобто реанімаційні заходи проводяться по-різному в залежності від віку дитини. Так, загальні підходи однакові, але є певні особливості. Навчання освітян за програмою домедичної допомоги для кожного вчителя є обов'язковим.
розповідає завідувачка науково-методичного центру міського департаменту освіти Тетяна М'яновська. Участь у курсах не впливає на освітній процес. У нас є 30 годин курсів підвищення кваліфікації. Тобто ми домовилися, що в один день наші педагоги здійснюють навчання до медичної допомоги. І тому я думаю, що нічого нема такого, що перешкоджає навчальному процесу. Тому що вчитель, який приходить, він є потім т'ютером для своїх дітей, і він навчає їх також надавати першу домедичну допомогу. За словами Тетяни М'яновської, курс навчання розрахований на 2 роки. Для вчителів участь у програмі є безоплатною. З міського бюджету на навчання на 2023 рік спрямували 679 тисячі гривень. До 1 липня надавати домедичну допомогу мають навчитися ще 800 педагогів міста. Ірина Остапчук, Ігор Грач, Суспільне, новини, Житомир. Ми тут створили таку оборону, щоб у них навіть в думках не було сюди знову вертатися. Перед початком повномасштабного вторгнення 22-річний Олег, житомирянин, студент одного з київських вузів, приїхав на канікули до батьків. Тобто ти собі там спокійно 23-го там пив каву і думав, що ну і думав, куди ти сходиш відпочити, чи яке там тобі домашнє завдання треба зробити. А 24-го там уже починаються вибухи, починається летіти вертоліти, істребітелі, плюс іще новини максимально невтішні. Саме страшне, мені здається, було на початку. Олег допоміг виїхати рідним з Житомира та пішов до військкомату. Хлопця записали у територіальну оборону. Після місяця в Житомирі, за наказом командування, Олега направляють в 115-ту окрему територіальну бригаду для виконання бойових завдань. Спочатку це було охорона важливих об'єктів, спостереження, мінування і створення фортифікаційних споруд і створення лінії оборони. Моя задача на даний момент – це охорона, спостереження і патруль важливого перехрестя. Олег говорить, всі військові в чудовій фізичній формі. Якби розім'яти спину, щоб і підтримувати свою фізичну форму на чудовому рівні. Ми собі там зробили турніки, ми собі зробили бруся, і в вільний від служби час ми займаємося, ми розмінаємося, тобто приводимо себе фізично до гарного стану. Військовий каже, на війні потрібно жити повноцінним життям. Нещодавно хлопець одружився. Потрібно одружуватися, потрібно жити цим днем. І не потрібно відкладувати там те, що ти хочеш, вже на потім. Олександр живе в бліндажу, який зробив своїми руками. Чоловік говорить, що холоду не боїться. В оселі є пічка-буржуйка. На голову не капає, вітру нема, дощу нема. В спальник заліз та і собі сплю потроху. Ну тако, коли зима оце була, то було холодно, трохи топив. Зараз так, раз в день протопив та й все. Це мені синок маленький прислав. О, це він вже такі руки. А це в мене є крещеник, він в Німеччині живе, в Дрездені. Це він малював. Маленький, 4 роки, а вже малює так гарно. Для нас малюнки, ну це взагалі це якась душевна така рівновага щось. І коли прокидаєшся, на нього дивишся і починаєш згадувати, що тут не просто так ми тут стоїмо. Є за що стоять. Дитячі малюнки можна побачити і в кухні, яка має все необхідне обладнання для приготування їжі. Є душова і навіть баня. Гріємо воду таким чином, і таким чином вона звідси тече. А тут, коли є бажання в кого, можна затопити та й попаритись. По биту нема ніяких запитань, все гарно, харчування, все складено, все по місцям, все по розпорядку. Віктор з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до військкомату. Він каже, всі військові, які з ним сьогодні на позиції, вмотивовані та готові дати відсіч ворогу. Ми з побратимами вже рік служимо, це в плечо в опліч. Главное, щоб довіряти друг до друга. І тоді це буде братство. Друг за друга дамо, я не знаю, кров останню. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, новини, Житомирщина. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди Суспільне спорт.